Так. Все, мы наговорили. Найди видно. Вон крест. Наконец-то поднялись. Бачите, масса народу сегодня. Гарний день, неделя, выходный. Куча людей. Куча людей. Ваш не верится, что дошли. Реально тяжко. Так вот, честно признаюсь, не просто. Но, тем не менее, хлопцы. Вот так тут зараз. Де видно, да? Що тут, да, тут як тут ззаді. Дуже зморені, ну. Ну нічого. Людей валом, да, от сніму. Людей просто валом. В центрі Одеси, мабуть, менше. Там є пропозиція сісти перекусити, а потім вже там фоткатися і все остальне, ну. Тут ще. Це ця половина зараз. То, що тут, на цій половині. Щоб більше людей? А це? Це і схил говорив. Там ось ще сніг видно лежити. Де видно? Ні, ні, плями. То ще сніг лишить на горі. Все. Тут отак. Вершини України. В общем, отак от. Достигли то, що планували. Піднялися, все нормально. Поборолися на себе. Все. Молодець.